камінчики під колір снігу пасують. Такий баб працює вже. Музей. Ну, то ще не 12, але вже майже 12. Була вже пролітати легенький сніжок. Чим більше снігу, тим більша зима. До речі, до слова, в центрі тут різдвяний ярмарок розібрали, але Трускавка Ленд продовжує існувати. Там є ярмарок і всі розваги, що були, ті розваги і лишилися. Гарно, коли так сніг випаде. Зима.
Гарно, коли зима взимку. Починає більше снігу насипати. А майже, майже набивати. Шістнадцятого Ростислав Кушина, тринадцятого Тенор з Бельканто.